Річниця звільнення Бучі, містечка на Київщині, про яке через звірства російських окупантів минулого року дізнався увесь світ. Убивства, розстріли цивільних, катування, гвалтування – 33 дні загарбницького пекла. Як покарати тепер військових злочинців за скоєне напередодні? Про це говорили правозахисники, правоохоронці, високопосадовці з різних країн світу. Усі вони приїхали на конференцію під назвою «Від Бучі до Гааги». І що символічно, провели її саме у Бучі. Ніна Коломієць розкаже усі подробиці. Більше як півтори сотні отворів. Автомобіль Катерини у перші дні повномасштабного вторгнення росіяни перетворили на решето. Жінка саме намагалася врятуватися з пекла, яке окупанти влаштували у Бучі. Я поїхала на Гостомельський міст. Зрозуміла, там уже палали машини. Почався обстріл, я трошечки проїхала вперед до лісу. Далі я накрила руками голову і обличчя. У мене в множині осколкові поранення грудної клітини і правого плеча. Розповіді людей, які стали свідками великої трагедії у Бучі, наче сцени з фільму жахів. Ірину, ті, хто називає себе визволителями, в одну мить позбавили житла. Вбили близьку людину. Вони вкинули нам в вікно гранату, росіяни. Вибили хвіртку, вибили ворота, зайшли в двір, держали нас на прицілі, запитували, де знаходяться нацисти. Будинок горів, моя частина, чорний дим. Чоловік пішов у двір, хотів загасити. Йому загадали розтягтися, вивели на вулицю і теж про щось допитували, водили. Потім вони його положили на тротуар і вистрілили у голову. Для жителів Бучі то був чорний березень. Затишне передмістя Києва солдати російської армії перетворили на полігон для звірств і варварств. Те, що скоїли росіяни у Бучі, стало символом абсолютного зла, проти якого нині бореться весь цивілізований світ. Понад 600 загиблих місцевих жителів, серед них маленькі діти. Тільки в Бучі та Бучанському районі постраждали 89 дітей, з яких загинуло 37, майже половина, і 52 отримали різного ступеня ушкодження. А всього, за офіційними даними, росіяни в Україні вбили 466 дітей. І це точно не всі наші жертви, тому що ми не знаємо, що відбувається в окупованих територіях. І це дуже лякає. За рік після визволення містечка від рашистів тут проходить конференція «Від Бучі до Гааги». Головне питання – як знайти і притягнути до відповідальності тих, хто віддавав злочинні накази, і тих, хто виконував їх. Ми встановили 97 підозрюваних у вчиненні воєнних злочинів. 35 обвинувальних актів скеровано до суду, частину з них уже засуджено. До розслідування воєнних злочинів, які вже скоїли і продовжують коїти солдати країни-агресора в Україні, долучилися авторитетні правоохоронні організації світу. У тісній співпраці з Офісом Генерального прокурора України експерти Євроюсту працюють 24/7, аби відкрити якомога потужнішу справу проти тих, хто відповідальний за все, що було скоєно в Бучі. Євроюст нещодавно започаткував базу даних, аби зберігати та аналізувати фото, відео, спутникові знімки, аудіозаписи. Це дозволить нам не лише розкрити окремі злочини, а й довести, що злочинні дії росіян мали систематичний характер. Це ключове завдання у питанні притягнення до відповідальності причетних до цього геноциду. Кожне свідчення очевидців, кожен фото і відеодоказ треба оформити належним чином. Лише так усі ці матеріали зможуть стати основою трибуналу над Путіним і його спільниками, наголошують спікери. Перший крок уже зроблено. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт російського диктатора. Тепер важливо зібрати якнайповнішу доказову базу і домогтися справедливого вироку для кремлівських злочинців.
Європол підтримує правоохоронну спільноту в Україні і розслідування Міжнародного кримінального суду. Ми створили робочу групу спільно з українським урядом. Бажання приєднатися до неї виявили вже 13 країн. Жодної безкарності. Ось головний пріоритет для нас. Ті, хто на собі відчули звірячу жорстокість російських нелюдів. Ті, для кого рідні домівки ледь не стали домовинами, наполягають. Правоохоронні органи всього цивілізованого світу зараз мають об'єднатися задля досягнення єдиної мети, аби кожен кривдник отримав справедливий вирок. І зло, яке намагається плодити на планеті «Руський мір», нарешті було зупинене. Ніна Коломієць, Олексій Шматов. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».